Пані Наталя, депутатка Закарпатської обласної ради, придбала дитячий патріотичний малюнок на аукціоні. Каже, йшла на сесію і не змогла пройти повз. Дуже приємно, що сьогодні в атріумі ОДА відбувається виставка дитячих малюнків. Ми бачимо, що патріотична тематика представлена. Сьогодні кожен бажаючий після проведення сесії міг придбати картину мені, малюнок. Мені дуже сподобався малюнок в наших національних кольорах, де показано, що Україна – єдина Україна як квіточка, що вона цвіте і все буде Україна. І дуже приємно, що патріотичне виховання, що дітки долучаються, розуміють, що потрібно любити свою Україну, поважати, і хто як може долучається сьогодні в такий час. Найкращі малюнки відібрані та виставлені на продаж. Це конкурсні роботи призерів проєкту «Срібний дзвін». Творили дітлахи на пленері 5-7 липня. На трьох різних локаціях, на три різні тематики. В пленері взяло участь 64 дитини з різних куточків України, з різних куточків нашого регіону. Це були діти-переселенці з Харкова, Запоріжжя, Одеси. Наші діти також були із Березнянщини, Перечинщини, Воловеччини, Мукачівщини, тобто з різних регіонів. В чотирьох різних номінаціях це був дитячий малюнок, живопис, рисунок і фотографія. Діти були від 2 до 17 років, тобто дитячі малюнки є різні у нас. Виставки творчої молоді вже звична справа, а от продаж організували вперше, ще й з благодійною метою. Відібрані роботи департаментом культури для того, щоб сьогодні вони були продані, ці роботи. Раз продані, значить і така мета – продати ці роботи. Звичайно, ми сподіваємося якнайбільше тут коштів зібрати. Кошти підуть на рахунок Федора Шандора, він уже скинув рахунок. Ми з ним співпрацюємо, оцей пленер весь він був з нами. І бажаємо швидкої перемоги. Тобто все для того. Аукціон пройшов на ура. Це перша ластівка, як то кажуть. Вже планують наступну виставку-продаж. Це такий собі великий внесок маленьких українців у перемогу.